13:30 на годиннику в ефірі Суспільного мовника інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Стан пса, якого вчора намагались повісити, стабільно важкий. Він перебуває у Хмельницькій міській ветеринарній клініці. Про це повідомив ветеринар, який лікує собаку, Микола Яценко. Чоловік додає, пес був без свідомості зі зниженою температурою. У ротовій порожнині знаходилась трава та болото. Волонтерка громадської організації «Врятуй життя» Олена Голубнича розповіла, вчора собака забіг у школу номер 12, що у мікрорайоні Ракове обласного центру. Охоронник вивів його та підвішуючи душив. Олена Голубнича написала на чоловіка заяву до поліції. Яка відповідальність очікує на чоловіка, розповість Анастасія Збродова у наступних випусках новин. Перший рівень небезпеки або жовтий оголошено у Хмельницькому та області у зв'язку з погіршенням погодних умов та поривами вітру. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки прес-секретаря Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Хмельниччини Віталій Гричанюк. За його словами, при жовтому рівні небезпеки рятувальники радять без потреби не виходити з будинків, триматись подалі від рекламних щитів, ліній, електропередач та дерев, не розпалювати багаття та не спалювати сухе листя. За даними Укргідрометцентру, пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. У зв'язку з цим рятувальники Хмельниччини рекомендують у разі посилення вітру за можливості не виходити на вулицю. Якщо все ж таки буде така необхідність, дотримуйтесь наступних правил. Тримайтесь подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев, будівель. У разі сильного вітру за можливості сховайтеся в найближчому приміщенні. Загроза зростає поблизу споруджуваних або ремонтних будівель. Уникайте можливого перебування поблизу великих дерев, особливо тополь, а також паркування поруч з ними автотранспорту. Зірване вітром гілля може становити велику небезпеку. Перебуваючи у приміщенні, необхідно знеструмити його та вимкнути газ, прибрати з підвіконь і балконів незакріплені предмети, адже вони можуть внаслідок пориву вітру зірватися з балкону та травмувати людей. При падінні дерев чи гілок, травмування людей тощо, негайно інформуйте екстрені служби за телефоном 101 або 103. В районах області, де погіршення погодних умов не буде супроводжуватися дощем, закликаю громадян утриматися від спалювання сухої рослинності на присадибних ділянках чи поблизу лісів. Адже такі дії можуть спровокувати пожежу у лісовому масиві або в природних екосистемах, яка через сильні пориви вітру за короткий проміжок часу може розповсюдитися на велику площу. Дегустацію вин з сиром для невеликих груп туристів у своїй садибі планує проводити виноградар Богдан Павлій. Чоловік 10 років вирощує виноград у Бакоцькій затоці неподалік Старої Ушиці. Там має невелику виноробню, де виготовляє сухе червоне вино, якого в рік в середньому виходить 1500 літрів. У мене є ідея зробити гастрономічне поєднання мого вина, яке з цього винограду, яке виросло тут на цих схилах, і козячих сирів, які тут поряд є у, як воно називається, в Чабанівці. Так, я вже з ними спілкувався, вони теж готові співпрацювати, щоб отак от людей вчити споживати правильне вино і що воно саме йде під їжу, а не просто як алкогольний напій. Чоловік каже, планував цьогоріч взяти ліцензію на мале виноробство згідно закону, однак чекає на прийняття відповідних підзаконних актів. А там дуже довга процедура, тобто і по тому, він поки що настільки недосконалий, що я не бачу сенсу поки що займатися цією всією процедурою, тому що закон прописаний під мале виноробство, а всі підзаконні акти залишилися під великі підприємства. Сподіваюсь, що нова Верховна Рада, якщо вона за це візьметься, то доведе до пуття. З 7 жовтня розпочнеться реєстрація на повторну сесію єдиного вступного іспиту з іноземних мов для вступу на магістратуру. Тестування відбудеться 7 листопада. Про це новинам на Суспільному повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, повторну сесію організували для тих, хто не встиг зареєструватись у травні або ж не задоволені результатами тестування. Складатимуть іспит на базі Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, додає Ірина Ковальчук. Для того, щоб дати можливість цим двом категоріям все ж таки вступу до магістратури, проводиться ось ця спеціальна сесія. Спеціальна сесія буде проводитись на базі вищих навчальних закладів. Замовлення приймають самі вищі навчальні заклади. Реєстрація на спеціальну сесію буде проводитися з 7 по 15 жовтня.
До цього часу всі, хто має намір вступити до магістратури, повинні звернутися до тих вищих навчальних закладів, закладів вищої освіти, до яких вони мріють вступити, і поцікавитися, чи ці їх вищі навчальні заклади продовжили терміни прийому документів на магістратуру. Але слід зазначити, що є можливість вступу на магістратуру, але лише за формою навчання контракт. Додаткова сесія єдиного вступного іспиту з іноземних мов платна, каже Ірина Ковальчук. Її вартість оприлюднять 1 жовтня на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться о 17:00, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!